І ще одне резонансне будівництво, друзі, позбудеться паркану. Йдеться про місцину всередині Пущі Водиці, де забудовник незаконно встановив паркан, проклав до ділянки дорогу для будівельної техніки. Про це пише мер столиці Віталій Кличко на своїй сторінці у Фейсбук. Він каже, що земля перебувала в оренді 8 років. Коли в 2015-му міська влада достроково розірвала договір, якби все повинно було б закінчуватися. Втім, землевласник це оскаржив і, як не дивно, перевів у судах. Жодних дозволів на встановлення паркану і прокладання шляху до цієї ділянки забудовник не отримував. І він наразі не має, переконує мер. Місцеві розповіли, що невідомі молодики почали захищати земельну ділянку ще від суботи. Однак це їм не допомогло. І сьогодні паркан почали демонтувати комунальники. За порядком стежили поліцейські, муніципальна варта, а Київрада знову розгляне проєкт рішення про розірвання договору оренди. Місцевим активістам обіцяють, що до наступного року в лісі нічого не побудують. А далі? Я була тут ще в суботу. В суботу, значить, тут була, охороняла цей об'єкт. Человек 40 так называемых тетушек. И с нашей стороны тоже было где-то человек 40 людей, которые не безразличны к этому происходящему. Пытались наши люди проникнуть на территорию, то есть выломать кусочек забора. Оттуда на нас полетели дымовые шашки, газ, вот, какие-то предметы. То есть было очень опасно, было все задымлено.